Це реінтеграція на Чорноморській телерадіокомпанії. Перший гість сьогодні Антон Кориневич, посол, наш представник в міжнародному трибуналі. Якщо я нічого не поміняюся, якщо я не помиляюсь, пане Антоне, добрий день. Вітаю вас, пане. Скажіть, як правильно вас називати, бо не зрозуміло до кінця ця історія. Ну, посада моя називається посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України, а відповідно я також є агентом України у Міжнародному суді ООН. Агент, понятно. Будемо знати. Тепер я знаю нарешті одного офіційного агента в нашій країні. Щойно вночі відбулося голосування в Організації Об'єднаних Націй, голосування з приводу резолюції про спробу анексії росіянами частини української території. Голосування доволі показове, весь Фейсбук вибухнув, мас-медіа вибухнули. Наскільки це голосування, яке показало слабкість позиції Росії дедалі більшу, наскільки воно може вплинути на те, чим ви займаєтесь? Ну, безумовно, це голосування є важливим і для позиції України на міжнародній арені в цілому, тому що, безумовно, це дуже серйозна підтримка нашої територіальної цілісності. Так, і ми бачимо, що тих держав, які підтримують Російську Федерацію, їх дуже мало. І я думаю, що назви також є досить красномовними. І дуже важливо, що насправді реакція є абсолютно логічною і правильною, тому що оці так звані опитування, події, які Росія проводила на наших тимчасово окупованих територіях, це ж не те, що порушує статут ООН, а це взагалі порушує будь-які основи логічного мислення, розуміння міжнародного права, розуміння незалежної держави. У вас щось забирати і казати, що це моє, тому що я так хочу. А щодо нашої роботи конкретної і безпосередньої, безумовно, ця резолюція буде однією з ключових і найважливіших в контексті нашої роботи в органах системи Організації Об'єднаних Націй, зокрема Міжнародному суді ООН. Так, ми зокрема і проінформували Міжнародний суд ООН ще до оголошення так званих оцих опитувань, процедур. Ми проінформували, що Російська Федерація мало того, що не виконує наказ про тимчасові заходи від 16 березня, що вона ще вчиняє далі дії на, скажімо так, посилення цієї негативної ситуації, зокрема ці так звані опитування. Тому, безумовно, ми в рамках системи ООН будемо використовувати цю резолюцію. А в питанні заснування спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, я думаю, що сама історія нас веде до створення цього трибуналу. Тому що такі речі вони не можуть залишитися без правової, в тому числі відповіді, не тільки так резолюції Генеральної асамблеї ООН, а й правової відповіді. І такі події, такі опитування, вони безумовно є черговим елементом вчинення злочину агресії проти України. Тому я думаю, що історія зрештою обов'язково прийде до притягнення до відповідальності керівництва Російської Федерації за злочин агресії проти України. Якби ми сьогодні зранку не тішилися оцим голосуванням в ООН, з іншого боку, часто справедливо, як на мене, лунає критика на адресу і ООН як такої, і тих організацій, які працюють в структурі ООН, і там, не знаю, від МАГАТЕ і до ЮНЕСКО, і, в общем, часто закидають безпорадність, інертність, повільність, в общем, от якась така історія. Чи нема ризику, якщо мова йде про створення трибуналу як організації, яка функціонує в системі Організації Об'єднаних Націй, чи нема ризику, що цей майбутній трибунал не потягне за собою, так би мавити, не успадкує за собою оці вади Організації Об'єднаної Нації і взагалі нинішньої світової системи безпеки? По-перше, безумовно, ми розуміємо певну критику, так, певний скепсис, який може бути в наших громадян, абсолютно, я думаю, логічний так само щодо діяльності так певних суб'єктів. Але разом з тим нам в тій ситуації, в якій ми є, треба максимально активно, ефективно використовувати міжнародне право, в тому числі користуватися всіма механізмами та інструментами ООН для захисту наших інтересів. Тобто це насправді дуже важливо.
А щодо спеціального трибуналу, ну, по-перше, ми ж не можемо зараз точно говорити, що він буде створений в системі ООН, так? Ну, ми зараз відкриті до будь-якої опції його створення, чи то на основі багатостороннього міжнародного договору між державами, чи то на основі угоди з Організацією Об'єднаних Націй. До речі, навіть на основі угоди з ООН, тоді трибунал може бути абсолютно незалежною, так, організацією, установою. Або ж на основі угоди з Європейською регіональною організацією. Звичайно, ну, певні речі можуть бути спільними для міжнародних організацій, для міжнародних судових органів, для міжнародних установ, але ми, звичайно, плануємо і хотіли би бачити трибунал якомога більш ефективним, щоб, зрештою, наші громадяни побачили, що правосуддя і справедливість можливі, тому ми намагаємося, в тому числі в тих проектах статутних документів, які ми передаємо нашим колегам, нашим партнерам під час консультацій з ними, ми намагаємося напрацювати саме таку модель, яка буде найбільш ефективною, і щоб якомога менше скепсису чи критики лунало щодо його діяльності майбутньої. Ось щойно відбувся Рамштайн черговий, ну, тобто формат зустрічі, нарада в форматі Рамштайн. Чому я згадую про це в контексті розмови з вами? Можливо, справді варто спробувати якийсь такий юридичний, правничий якийсь Рамштайн зробити? Ну, якщо ми маємо союзників, які де-факто нам допомагають у цій війні з Росією і беруть на себе значну частину тягаря війни нашого в усіх сенсах, і в сенсах і грошей, і постачання зброї, і навчання наших військових, то, може, варто тоді скористатися таким собі юридичним, правничим Рамштайном? Ну, ви знаєте, я думаю, що ми цим вже займаємося, і уряд займається 2014 року, тому що ми ж, як ви знаєте, максимально використовуємо всі можливі міжнародні судові органи та інституції. Тобто ми знаходимося в усіх можливих судах, де можна притягнути Російську Федерацію та її громадян до відповідальності за їхні порушення. Міжнародний суд ООН, Європейський суд з прав людини, Міжнародний трибунал з морського права, арбітражі за конвенцією ООН з морського права, визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду, безліч арбітражів, де, зокрема, і приватні суб'єкти українські позиваються проти Російської Федерації як суверенного суб'єкта. Тобто, насправді, цей лофер, як ми його називаємо, вже ведеться з 2014 року. Але дійсно ми говоримо, що сьогодні особливо стало явно, що системі міжнародного правосуддя не вистачає певних елементів для того, щоб притягнути до відповідальності Російську Федерацію, її керівництво і громадян. Як мінімум два елементи є такими, яких не вистачає. Це компенсаційний механізм щодо відшкодування шкоди, завданої збройної агресії Російською Федерацією, і спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України. Тобто, от якщо хочете називати це юридичним Рамштайном, ну, можливо, тому що це ті дві ініціативи, які Україна пропонує нашим міжнародним партнерам, яких наразі не існує, існують оці дуже серйозні прогалини, і ми вважаємо, що їх просто необхідно заповнити. Ну, свого часу Нюрнберг став брендом. Рамштайн зараз є брендом допомоги військової і військової співучасті наших партнерів в нашій війні. Ну, давайте шукати якийсь такий аналог. Чому ні? Давайте брендувати. Але трибунал, майбутній трибунал і більшість тих судів, про які ви казали, це трибунал для верхівки. Це трибунал для Путіна, не знаю, там Лаврова, Шойгу, не знаю, хто там ще. Ну, тобто, це, очевидно, невелика кількість людей. Але як бути з тими людьми, які щодня, на жаль, вчинюють злочини? Що робити з офіцерами, з солдатами, з якимись там спецслужбістами, врешті навіть з людьми, які ухвалюють неправосудні рішення, ну, тобто політиками, які голосують за якісь людожерські закони. Що з ними робити? Ну, насправді, дійсно, злочин агресії – це є leadership crime, це є елітарний злочин. І на міжнародному рівні за нього притягають до відповідальності виключно представників топ політичного військового керівництва. Ну, це так склалася практика, і тому, безумовно, спеціальний трибунал задумується саме як такий, що
зможе притягати до відповідальності, видавати обвинувальні вироки, акти, ордери на арешт саме щодо топ-керівництва Російської Федерації. І саме тому ми і пропонуємо створити цей трибунал з юрисдикцією щодо одного злочину, злочину агресії. А і тому, що не тому, що ми вважаємо, що інші злочини там за них не мають відповідальності, а просто для інших злочинів, оцих російських солдатів та офіцерів, військовослужбовців, вже є наявні механізми. І тоді наші міжнародні партнери могли би сказати, що ми винаходимо якісь альтернативні механізми, якісь альтернативні практики хочемо застосовувати. Тому що, коли ми кажемо про воєнні злочини російських військових в Україні, то для них вже є національна система судова України, так, національна прокуратура, правоохоронні органи, які розслідують, фіксують ці злочини, і є міжнародний кримінальний суд. Тому, безумовно, всі ці Івани і Марії, вони, безумовно, мають відповідати за свої воєнні злочини або ж в національних судах України, або ж у Міжнародному кримінальному суді у Гаазі. А от таким, як Путін і Лавров, так відповідати зараз нема де, умовно кажучи. Тому що ну довести співучасть, скажімо, міністра закордонних справ Російської Федерації у воєнному злочині в Бучі, ну дуже складно. А от довести його співучасть і активну участь у злочині агресії проти України абсолютно реалістично. Тому так, трибунал для верхівки, але не тому, що ми вважаємо, що тільки вона має бути притягнута до відповідальності. Просто щодо рядового складу, в нас вже є відповідні механізми. Я просто, це важливо, тому що зараз, наприклад, в риториці багатьох російських опозиціонерів, і так би мовити тих, хто їм співчуває на Заході, дуже часто лунає така теза, що це війна Путіна, це війна Путіна, а не війна росіян. Ну, тобто, як ви ставитесь до цієї історії? Ну, по-перше, безумовно, Путін головний режисер цієї війни, це ясно, так, і представники його верхівки. Але це не війна однієї людини. Я не хочу помилитися, мені здається, Офіс Генерального прокурора говорить зараз про вчинення майже 40 тисяч воєнних злочинів на території України. Це не Путін. І це, ну, тобто, це не злочини Путіна одного. Це, вибачте, оці масові захоронення в Ізюмі, в Бучі, в Ірпені, та катівні в підвалах, в інших непристосованих місцях, страшні історії про зґвалтування дітей, про зґвалтування дівчаток. Ну, це не Путін, це російські солдати і військові. Вони мають нести за це відповідальність, обов'язково. І 10 жовтня. Я перепрошую. Тут. Та все нормально, нам з самого початку не треба. Ні. Надя, ми готові? Питання про кримінальний суд 10 жовтня. Які практичні наслідки? Ну, безумовно, ви знаєте, що Україна активно співпрацює з Міжнародним кримінальним судом. Ми визнали юрисдикцію МКС, Офіс Генерального прокурора на щоденній основі співпрацює з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду. Верховна Рада України нещодавно прийняла низку законопроєктів про внесення змін, зокрема, до Кримінального процесуального кодексу України щодо співробітництва з Міжнародним кримінальним судом. Зараз розглядається питання відкриття філд-офісу МКС в Україні. Тобто ми, безумовно, вважаємо, що Міжнародний кримінальний суд є дуже важливим інструментом, механізмом притягнення до відповідальності російських громадян, зокрема військових, за воєнні злочини та злочини проти людяності. І, безумовно, те, що МКС зверне особливу увагу і буде розслідувати, зокрема, напади 10 жовтня, це дуже правильно. Тому що такі напади на цивільну інфраструктуру, на цивільні об'єкти, які не є військовими цілями, безумовно є відкритими, відвертими воєнними злочинами. Тому, відповідно, це абсолютно правильна, логічна реакція з боку МКС, і ми її вітаємо. Скільки це може забрати часу, звичайно, нам наразі говорити важко. І це більше питання, звичайно, до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду. Але я думаю, що важливим є те,
що МКС, я впевнений, чудово розуміє, що він має активно реагувати на цю війну Росії проти України, і він, я думаю, буде це робити. Ну от я теж, мені здалося, що в пана Карімхана була така дуже людська реакція, не лише ну, формальна, там така правнича, юридична, там прокурорська, але мені здалося, що в нього така людська реакція була. Так, так, безумовно, і я ж кажу, я впевнений, що і Офіс прокурора, і в цілому весь Міжнародний кримінальний суд розуміє, що міжнародне співтовариство очікує від нього дуже активної роботи з результатами по ситуації в Україні. Я не планував цього питання, але раз ми вже почали про це говорити, у вас же тепер багато таких комунікацій, не лише формальних, але й неформальних. От як ви спілкуєтесь з вашими колегами в кулуарах, скажімо, не тоді, коли мікрофони включені, а коли мікрофони виключені? Наскільки ця тональність, вона є, наскільки вона важлива для того, щоб будувати якесь майбутнє спільне? Ну, ви знаєте, емпатія точно є, і точно є емоційна підтримка України, і це ми чуємо від дуже багатьох представників різних державних органів іноземних держав, і це, ну, це знову ж таки з нашого боку абсолютно є правильним, закономірним, і в нас багатьма дійсно з колегами з іноземних держав нас хороші і професійні, і особисті стосунки. Тож це не лише там офіційне листування, це комунікації всіма можливими сьогодні засобами технічними. Тому підтримка є, і я впевнений, що до нашої перемоги наші міжнародні партнери, безумовно, будуть стояти поруч з нами. Теж питання таке тонке. Право і право на такому високому рівні – це дуже дорога штука. Оті от британські лоєри в перуках, оті американські адвокати, які отримують десятки тисяч за годину. Як вони беруться за це? Як вони готові? Чи готові вони щось робити харитативно? Чи існують якісь програми, які… Я вам наведу два приклади, я думаю, важливі. Перший приклад – це, що нас з ідеєю створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України підтримують дійсно, ну, багато провідних юристів-міжнародників з різних держав світу. Велика Британія, США, Австралія, Німеччина. Вони це роблять, тому що вони вважають, що це правильно. Тобто уряд їм за це кошти не платить. Так? Тобто це така, ми називаємо це informal working group. Так? Тобто ці люди нам дійсно допомагають своїми порадами. І насправді є дуже багато груп юристів, які відкрито кажуть, звертайтеся до нас, ми вам допоможемо порадою, як мінімум, ми хочемо щось зробити для України. Тобто цей момент, він присутній, і це важливо. І ще один другий приклад, який хотів навести, ну, він не стосується, скажімо так, західних юристів, а він стосується питання того, що, от, скажімо, у випадку заснування, а ми впевнені, що він буде заснований, спеціальний трибунал щодо злочину агресії, він не буде дорогою історією, тому що це тільки один злочин, і це досить компактний судовий механізм. Тобто він умовно там коштуватиме менше, ніж танк, точно. Та, тому один. Тому коли хтось говорить про ресурси і про те, що треба їх раціонально використовувати, безумовно, ми це підтримуємо, але правосуддя і справедливість є важливими. І не все в житті обліковується виключно грошима. Ми це маємо розуміти. Хорошо, але все одно ще одне питання про гроші. А українські лоєри з першої десятки, я знаю кількох, які теж могли би прислужитися в таких питаннях. Ну, я не можу, напевно, говорити за інших громадян України, ну, бо я не маю права обговорювати їх чи ще щось. Ми відчуваємо підтримку від багатьох верств населення. Можу сказати, що ті українські лоєри, які працюють на державу, повірте, захмарних коштів не мають і так само роблять це з розумінням того, що сьогодні тут
ми маємо працювати на наш результат. Тому я розумію, що питання ресурсів, грошей важливе, але сьогодні воно дійсно для тих, хто на правовому фронті воює проти Росії, питання ресурсів і коштів, воно точно не на порядку денному. Окей, все, про гроші не буду ні слова. Геноцид в Руанді, зараз почали судити дядьку, якому 80, здається, чимось років, і який був провідником цього жахливого радіо «Тисячі пагорбів». І мені здається, що треба, щоб цей суд і його процес, і його вирок, він був максимально зрозумілий для Скабєєвої, для Соловйова, для Кісільова, і для деяких українських журналістів, мені здається. Ні, ну безумовно. Тобто і про це писав в своїй статті нещодавно міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, що власне оці кейси з пропагандистами, та почалося все з Юліуса Штрайхера з Держтюрмер, потім радіо Домілько-Лін та «Тисячі пагорбів», заклики до геноциду. А сьогодні ми маємо російські державні медіа зі статтями просто людиноненависницькими, україноненависницькими, що Росія должна зробити з Україною, або наступлення Росії нового міра. Відповідні телепрограми оцих от осіб, яких ви називаєте. Ми ж маємо пам'ятати, що в міжнародному праві є окремий склад злочину – підбурювання до вчинення геноциду. Тобто ти можеш більше нічого не вчиняти, але якщо ти вчиняєш те, що називається public incitement to commit genocide, да, публічне підбурювання до вчинення геноциду, ти можеш за нього відповідати. Тому, безумовно, ці всі особи, вони, по-перше, вони не є першими історично, да, такі прецеденти вже були. А по-друге, вони мають чітко зрозуміти, що їх чекає в майбутньому. Тобто лавка в Гаазі може ще не охолонути, як туди потраплять? Лавка в Гаазі або судовий процес в Україні, бо в нас теж є злочин геноциду в кримінальному кодексі. Why not? Універсальна юрисдикція. Як вона може допомагати нам в нашій війні, в нашій боротьбі? Універсальна юрисдикція нам може допомагати в тому сенсі, що якщо вона встановлена в законодавстві наших держав-партнерів, то наші держави-партнери можуть відкривати кримінальні провадження. І вони це роблять. Так? Тому що без універсальної юрисдикції, ну, скажімо, відкрити держава центральноєвропейська провадження за воєнний злочин російського громадянина, там, вчиненого на території України, не могла б. Та, тому що не, ну, це не принцип національності і не принцип територіальності. А на основі принципу універсальної юрисдикції може. Тому саме завдяки цьому принципу ми маємо відкриті кримінальні провадження у наших державах-партнерах. Яку ще допомогу нам можуть надавати наші партнери, західні чи може вже й не західні? Я так дивлюся за голосуванням в ООН, я так підозрюю, що до нас скоро потягнуться і не лише західні партнери. Яку вони ще допомогу нам можуть надавати в, ну, не знаю, в розслідуванні злочинів, в там дослідженні якихось обставин, в пошуку причетних? Ну, тобто, яка ще допомога правнича може бути України від наших партнерів міжнародних? Ну, я думаю, що, звичайно, більшою мірою це питання до Офісу Генерального прокурора, але я впевнений, що будь-яка допомога в контексті розслідування, збільшення спроможності так національної судової системи, правоохоронних органів, працювати з такою величезною кількістю, десятками тисяч воєнних злочинів, потрібна. Тому що, ну, такого виклику не мала жодна судова і правоохоронна система світу вже давно. Тобто це справді, тому я впевнений, що будь-яка допомога з боку наших партнерів є важливою, ну і ключове. Ключове – це ми сподіваємося, ми працюємо для того, щоб наші партнери підтримали створення спеціального трибуналу. Тому що ви чудово розумієте, що спеціальний трибунал ми не можемо створити самотужки, тільки Україна не може це зробити. Для цього нам потрібна підтримка наших міжнародних партнерів. Тож, я думаю, що от саме активна їх участь у створенні тих елементів, інструментів, механізмів, яких наразі не вистачає, є насправді найважливішим тут моментом. Я ще кілька питань, розумію, що у вас дорогий час, вони не дуже довгі. Вирок у справі MH17, чи вдається вам слідкувати, чи як це може впливати на, наприклад, те, чим ви займаєтесь? Це дуже важливо, тому що
Це, по-перше, може свідчити і думаємо, що буде свідчити про тяжкі злочини громадян Російської Федерації, так і може встановлювати зв'язки з російськими військовими. Це дуже важливо. По-перше, по-друге, це дуже страшний злочин в контексті того, що він вчинений проти громадян багатьох держав. І також, можливо, після цього ми побачимо чергову інтенсифікацію підтримки, зокрема, наших правових ініціатив. Ну і все, що стосується притягнення до справедливості і реальних вироків, так, тобто оцих реальних рішень, які ми складаємо докупи щодо ситуації в Україні, щодо війни Росії проти України. Безумовно, ці моменти є дуже важливими. Тож, я думаю, що це дійсно може призвести до ще більшої інтенсифікації підтримки нас на нашому правовому фронті. Ви теж згадували вже економічні суди, арбітражі. Я згадав, от щойно був апеляція по справі ЮКОСа навіть. Наскільки це важливий фронт роботи, навіть у справах там приватних осіб, які звертаються, там чи юридичних окремих якихось компаній, наприклад, які звертаються до економічних судів, до арбітражів проти Росії, наприклад, або проти російських якихось там суб'єктів. Наскільки це важливий фронт? Це важливий фронт, тому що це теж є частиною цього правового фронту, цього лофер. Тобто і це ми вирішили, що гроші не важливі. Ну, для тих, хто... Це ви працює... так намагалися оце так сказати. Так. Для тих, хто з боку держави зараз це робить, це справді так. А для Російської Федерації гроші важливі, ресурси. І в результаті цих всіх арбітражів, ну, Російська Федерація може втратити дуже багато грошей. А це дуже важливо, тому що чим менше в Росії грошей, тим менше патронів, снарядів і всього іншого Російська Федерація власне виробляє. Плюс ми ж говоримо, що зрештою дуже важливою теж ціллю є конфіскація активів, так, російських, зокрема, за кордоном. Mm-hmm. А до цього в тому числі можуть приводити, безумовно, рішення міжнародних арбітражів. Чи конфіскація активів є окремою темою, так, ми вочевидь, детально сьогодні не обговорюємо, бо це окрема річ. Там є питання, ви розумієте, щодо приватної власності, так, її охорони, або щодо суверенних імунітетів. Але, безумовно, будь-які рішення на користь українських суб'єктів приватного права проти Російської Федерації, особливо, якщо це стосується серйозних сум, серйозних ресурсів, безумовно, теж є важливими в цій правовій боротьбі. Тут немає неважливих елементів. Кожне рішення судове, арбітражне проти Російської Федерації відіграє свою важливу роль у тому, що, ну, власне, ми з вами кажемо, що Російська Федерація є найбільшим порушником міжнародного права. Угу. Це аксіома, я впевнений в цьому. Але це ми з вами кажемо як громадяни України. А кожне судове чи арбітражне рішення, воно фіксується. А якщо не судове і не арбітражне, от, наприклад, рішення парламенту Канади, яке вже дозволяє наблизитись до конфіскації і до передачі якихось активів Росії для України, наскільки це важливо і чому Канада така смілива і перша, і чому інші не спішаться? Ну, це безумовно дуже круто, що є таке рішення в Канаді. І, власне, коли ми ж говоримо про створення того ж самого компенсаційного механізму, ми говоримо про те, що для того, щоб це було ефективно і можливо, національні парламенти мають приймати відповідне законодавство. Угу. Так чи інакше, от таке законодавство, воно має бути прийнято в наших державах-партнерах. Тож, а завжди легше про це говорити, за це адвокатувати і працювати по цьому треку з нашими міжнародними партнерами, коли вже є прецедент. Угу. Коли вже є відповідна ситуація, яку ти можеш наводити як зразок. Тому, безумовно, ми вдячні канадійцям і команда Міністерства юстиції, зокрема, активно працює для того, щоб це все, зрештою, ці всі конфіскації обов'язково відбулися і компенсації нашим громадянам так само. Тобто, щоб ситуація зі Швейцарією не повторилася, коли нацистське золото лежало у них там? Ну, розумієте, дійсно, да, безумовно, щоб не повторилося. Як я вже сказав, тут є, як в будь-якому процесі, да, юридичному, ясно, є те, що називається legal challenges, так, тобто правові питання, які треба
опрацьовувати, знаходити на них відповіді. Це стосується і приватної власності, і суверенних імунітетів, державної власності, державних активів. Але я впевнений, що при наявності політичної волі зробити це, юристи можуть знайти відповідні механізми, як це все подолати. Пане Антоне, закінчуємо. От ваш досвід роботи з кримською тематикою допомагає, шкодить чи байдуже? Наприклад, я по-чесному максимально. Наприклад, чи можете ви в дискусіях з вашими колегами, правниками сказати, я там, типа, займався Кримом серйозно, і я розумію, що вкрасти Крим це було отак, отак і отак. Ну, чи спробувати вкрасти Крим? Ну, по-перше, Крим завжди в моїх думках і в моєму серці. Ну, це вже невід'ємна частина мене. Я вже з нею буду жити, поки я є на цьому світі. Ми запам'ятали, виріжемо і поставимо на рапі. Це перший момент. Да, це перший момент. Другий момент. Мені здається, що цей досвід майже 3 років роботи по кримській тематиці, він показав, що треба проявляти ініціативу, і коли і Україна проявляє ініціативу, і кожен конкретний громадянин проявляє ініціативу на своєму місці, то щось виходить. Бо якби не було ініціативи України з Кримською платформою, так, не було б Кримської платформи. І наші партнери тому і підтримали, тому що це українська ініціатива. Так, і те саме стосується тих всіх норм законодавства, що ми були прийняті, коли ми цим займалися. І це справді дуже важливо. Без цих ініціатив цього всього би не було. Тому це точно нас навчило цьому. І сьогодні ми, по суті, в дуже схожій ситуації. Спеціальний трибунал – це українська ініціатива. І ми маємо робити все, щоб рухати вперед. Тепер щодо другої складової відповіді на ваше питання. Безумовно, по-перше, те, що ми бачимо зараз на Запоріжщині, на Херсонщині, це ж кримський сценарій, так званий, так? Mm-hmm. Хоча мені не подобається цей вираз, але це реально кримський сценарій, але ще більш такі, знаєте, жахливі примітивні форми. Mm-hmm. І тому насправді ми кажемо нашим партнерам, що дивіться, він з 14-го року він не змінився, цей лідер цієї держави. Да? Він що робив, він те й робить. І тому, коли ми думаємо про те, що а може не треба його притягати до відповідальності разом з його там клікою, так? А може залишити якесь вікно для переговорів чи ще для лице чогось. Лице зберегти, да. Абсолютно. Дивитися в очі, там оці всі інші моменти. Та ні. Тому що він продовжує це робити. Ми дивилися в очі з 2014 року. Це все не працює. Тому я думаю, що безумовно і кримська історія в тому числі показує, що його політика, його ставлення до України, його політика і ставлення до України верхівки Росії лишається абсолютно протиправним. Президент України дуже гарно це все називає. Це абсолютне зло. Тобто, з абсолютним злом треба боротися. І на полі бою, і будь-якими іншими методами, в тому числі правовими. Тому Крим багато чому навчив, і безумовно, дуже багато речей, які ми сьогодні робимо, ми робимо безумовно з думками про Крим. Останнє питання. Нашу розмову побачать багато кримчан, які зараз настрашені, які почувають себе невпевнено, які не розуміють, чим для них може закінчити повернення України в Крим. Можете щось їм сказати з приводу того, як будуть захищені їхні права, як Україна дбає про своїх громадян? І мені здається, що це важлива комунікація з кримчанами. Ну, безумовно, ви абсолютно праві. Я думаю, що Україна на прикладі звільнення своїх громадян з полону показує, наскільки для нас цінність людини, нашого громадянина є значною. І для нас, і для вищого керівництва держави, і для нашого суспільства в цілому. Так? Тому, безумовно, кримчани, вони громадяни України, вони українці. І ми до них ставимося так само, як до мешканців інших регіонів, як до киян. Так, вони тимчасово знаходяться в окупації. Вони, безумовно, не будуть притягнуті до відповідальності за те, що там мають якісь, те, що можна назвати так звані документи, чи за те, що проживають на тимчасово окупованій території. Якщо вони не вчиняли воєнних злочинів проти своєї держави, якщо вони
вірні Україні. Я впевнений, що вони це чудово розуміють, що Україна буде їх вітати і буде рада їх поверненню, в тому сенсі, що Крим і їх не треба повертати, бо вони і так Україна, так, але поверненню в наше суспільство, реінтеграцію, як називається ваша програма, та до нашого суспільного діалогу, до нашого соціуму. І тому я думаю, що кримчани мають розуміти, що Україна – це їх держава. Держава-окупант там тимчасово, як показали ці 8 років, державі-окупанту мирне населення Криму не є цікавим, їх доля, їх процвітання, так, їм потрібен Крим як військова база, як основа для логістики, як основа для військового контролю над регіоном. А Україні потрібні люди, тому що це наші громадяни. Тому я впевнений, що український прапор повернеться до Криму. І безумовно, що ми всі будемо знову частиною нашого українського суспільства і будемо рухати нашу державу вперед. Наступного року в Бахчисараї. Дякую. До побачення. За кілька хвилин наступний гість на Чорноморці. Ми продовжуємо. Наступний гість Олександр Павліченко, виконавчий директор Хельсінського союзу з прав людини. Якщо я правильно називаю вашу організацію, поправте мене, якщо я помилився. Хельсінська спілка з прав людини, але добре, що це вже такий, знаєте, сталий вислів, мем навіть, як кажуть сучасна молодь. Вітаю вас з Нобелем. Я розумію, що це не ваша організація конкретно отримала Нобеля, а мені здається, що ця премія, вона стосується всього правозахисного руху в нашій країні і взагалі всього громадського сектору. Так що мої вітання вам. Дякую, це справді відзнака громадянського суспільства, і справді це неочікуваний і такий дуже важливий, я б сказав так, момент у відзначенні ролі правозахисників, які завжди знаходяться трошки, знаєте, в такому, наче тіньовому секторі, і не видно, де вони працюють, які результати. А в даному випадку ми бачимо, що якраз були підсвічені саме ті знакові особи, які в кожному із середовищ із суспільств в Україні, в Росії, в Білорусі, вони є такими, ну, я б сказав так, найбільш яскравими постатями в правозахисному русі, і в громадському русі. І коли б були якісь там, скажімо, такі соціальні опитування щодо тих, хто заслуговував би, ну, на таку яскраву відзнаку, ну, можливо, не на Нобелівську премію, якусь іншу, то саме цих представників і ці організації, я думаю, були би названі. Тому що справді і в Україні, і в Білорусі, і в Росії зараз критично важливою є діяльність правозахисників. Різна мотивація. В Білорусі, ми знаємо, фактично йде війна між тими, хто опонує після виборів нелегітимному президенту Лукашенку, і відповідно ідуть і арешти, іде і переслідування, і величезна кількість виїхала до 1 мільйона білорусів. Ми знаємо, це фактично з 9-мільйонної держави більш ніж 10% відтік населення. Росія, меморіал створений в 1987 році як така перша організація історико-просвітницька, вона перебрала на себе фактично роль правозахисної організації. Нагадаю, що в 90-ті роки якраз меморіальці були тією опорою і основою, яка розкривала правду про не тільки минуле, але й тоді вже теперішній Росії, яка вела першу, потім другу чеченську війну, і якраз меморіальці і рятували від
тих жорстокостей, які вчиняла російська влада, яка на той час іще тільки якби пробувала вкус крові і безкарності, власне, те, до чого дійшли ми сьогодні. І в результаті меморіал є на сьогоднішній день. Після того, як він був оголошений іноагентом, це така теж казуїстична, ну, будемо вважати, така постсталінська формула, яка дозволяла забороняти, ну, по-перше, вона... Репресивна, так, де-факто репресивна формула. Це таке гетто було, яке, знаєте, треба було носити жовту пов'язку, символіку, що ти... приниження таке публічне, а потім ще й судові справи, які закінчилися закриттям цього меморіалу. Українська організація «Центр громадянських свобод» якраз є відносно молодою і дуже потужною, адвокаційною, визнаною і на національному, і міжнародному рівні, як така ефективна організація, яка об'єднувала, по-перше, дуже найбільш, скажімо, такі сильні правозахисні організації, в тому числі наша організація в межах правозахисного порядку денного. У нас така є платформа, де ми збираємося, готуємо ключові проблемні питання. І ось такий яскравий приклад може бути. В 2019 році було підготовлено, наприклад, 10 незручних питань до президента і 10 незручних питань до кандидатів до парламенту під час оцих перегонів, відповідно, президентських і парламентських. В результаті були визначені, по-перше, найбільш актуальні такі критичні точки дотику, проблемні, які були пов'язані з порушенням прав людини. І, що цікаво, вони були покладені в роботу парламенту відразу ж після того, як була нова каденція, ми знаємо, з літа 2019 року, і частина цих питань вже є вирішена. Тобто це так, як працює правозахист, коли він наділений достатніми і аналітичними, і адвокаційними властивостями, і можу сказати, що одна лише ініціатива Майдан СОС, яку започаткував Центр громадянських свобод, вже заслуговувала на величезну відзнаку, тому що це фактично був такий об'єднуючий процес, який призвів до того, що, ну, була концентрація фактично і всієї інформації, і волонтерсько-юридичних ресурсів для того, щоб фіксувати, надавати допомогу, швидко реагувати, повідомляти про всі випадки нападів, необхідність з'являтися там адвокатам чи волонтерам чи медикам в тому чи іншому місті. Тобто це була дуже ефективна на той час створена система, яка відпрацювала в такий спресований час Майдану, і потім ми разом з якраз з представниками цієї організації робили перше подання до Міжнародного кримінального суду з оскарженням дій влади як таких, що вони становили злочин проти людяності. Я справді згоден з кожним вашим словом. Я вважаю, що от хто заслужив, так і правозахисники українські в цілому, і Центр громадянських свобод, зокрема. Але це перший Нобель в Україні, і питання трохи таке, не знаю, єхидне. А чи отримали б ми його, якби не війна? Це питання, мабуть, треба до членів Нобелівського комітету, і я не можу зараз на нього відповісти, тому що можна так само поставити питання, чи отримали б ми премію Євробачення, якби не війна. Ну, бачите, питанням на питання можу відповісти. Ви не знаєте цього питання, і я не знаю. Думаю, що питання війни, воно стало каталізатором, і воно вплинуло на це. Це безсумнівно. Тому що
коли б ми жили в ситуації, ну, я нагадаю, що в нас війна йде з 2014 року. Зараз почалася широкомасштабна війна, яка стала всім помітна. Тому що коли ми били на сполох і казали, у нас війна, але вона латентна, вона гібридна, вона через різні форми проявляється. І через окуповані території так само, починаючи від 2014 року. Зараз у нас повномасштабна війна, і от оцей період, який почався від 24 лютого 2022 року, він справді є вражаючим для цивілізованого світу, і світ намагається реагувати, в тому числі і підсвічуючи, і показуючи на міжнародній арені як таку важливу тему оцю війну через, зокрема, і відзначення, як ми говоримо, через премії, через, ну, такі, скажімо, якісь адвокаційні кроки, коли ця війна не сходить шпальт, і саме через призму, через контекст роботи тих, хто бореться з цією війною, якраз і показується і лихоліття, і злочини, які вчиняє Російська Федерація в ході цієї війни. І ставиться питання про те, що, власне, має бути створений нарешті механізм, який би запобігав такого штибу конфліктам. І для Європи, яка вважала себе, ми будемо говорити так, спокійною у запобіганні воєнним конфліктам, я думаю, що це було, ну, і неочікувано, і, власне, зараз стоїть питання, а що робити з такими проявами, які, ну, от, є посилами до виникнення таких конфліктів. І я нагадаю, що ось мені дуже сподобалося те, що Парламентська асамблея Ради Європи на цьому тижні проводить свою чергову сесію, і вони ухвалили рішення про те, що Угорщина тепер знову потрапляє під процес моніторингу. Це та процедура, яка застосовується до держав, які тільки вступають до Ради Європи і в яких недосконалі є механізми, відповідно, і право, і правозастосовча практика не відповідають стандартам Ради Європи, і через це моніторинговий комітет здійснює там свої візити і огляд, і представляє інформацію. Відповідно, це є, знов таки, дзвіночок того, що намагаються вмикати механізми, які існують на європейському рівні для того, щоб визначати, ну, як можна вплинути на цю ситуацію. Не думаю, що це сильно вплине зараз на Угорщину з тим режимом, або, скажімо, тією правлячою силою, яку представляє Орбан, і, власне, цей його проросійський наратив. Але це так само буде однією з підстав для ухвалення рішень на рівні Європейського Союзу. Ми знаємо, це економічні, інтеграційні процеси. І, власне, це такий уже більш стратегічний підхід до проблематики, ніж той, який був попереднім. Ви згадали про міжнародні організації, ви згадали про Парламентську асамблею Ради Європи, а я згадаю про ООН. Вчора, сьогодні вночі проголосували резолюцію важливу, яка продемонструвала те, що підтримка України зростає, а підтримка Росії, відповідно, агресії російської зменшується. І вже така зменшилася аж до якоїсь там Нікарагуа і Білорусі. І ще Північна Корея. І Сирія. Чотири держави підтримали. Підтримали Росію, 143 підтримали питання цілісності території України. Так. Моє питання в цьому контексті таке. Чи не є дискусія щодо прав людини, чи не є правозахисна діяльність в цій сфері, чи не є розмови про гуманітарне право, про там, ну, тобто, чи не є вони такою собі забавкою для країн оцього золотого мільярду,
там, чи умовного заходу. Чи не є це такою локальною історією? Чому, наприклад, країни такі, як Китай, чи Індія, чи Бразилія, чи той умовний Великий Південь, чому вони фактично в цій дискусії або не беруть участь, або де-факто підтримують Росію? Це, ну, я б сказав так, дуже велике і широке питання, яке можна обговорювати годинами. І питання прав людини як такого чинника, який ми для себе визначаємо як ціннісний такий стандарт і орієнтири. Ми говоримо про те, що Україна стоїть на захисті тих же самих демократичних цінностей, серед яких є і принцип верховенства права, захист прав людини, це демократія, це наші свободи, яких ми досягнули, і ми відрізняємося цим від Росії. І наскільки ці цінності і пріоритет цих цінностей, він враховується і валідний з боку кожної з держав, тому що вони по-різному ставляться до ситуації і до кожної з держав-учасниць війни цієї, і до Росії, і до України, і до самого конфлікту, і до питання агресивної війни взагалі, тому що тут є питання бізнесу, тут є питання економіки. Я вам можу сказати, що зараз понад 60 країн стоїть на межі дефолту. Питання стоїть з фінансовою кризою, питання стоїть з гуманітарною кризою, і набагато зручніше пожертвувати якоюсь далекою країною, її територіями, але мати в себе забезпечення і благополуччя, ніж думати про те, що комусь там погано. Тобто тут є різні мотивації. Є ідеологічні мотивації. Ну, ми говоримо там про, наприклад, про ту ж Аргентину чи про Китай, які мають певні такі, знаєте, близько ідеологічні світоглядні концепції, антизахідні. Аніж західні. Ну, про Орбана і Угорщину ми з вами вже говорили, але вони теж є не єдині. Я нагадаю, що років 7-8 тому Росія дуже вкладалася в таку дипломатично-політичну, скажімо так, кон'юнктурну підтримку серед європейських демократій. Mm-hmm. І у нас були держави, які просто відкрито підтримували Росію після її вторгнення в Україну в 2014 році. Ми говоримо про Італію, про Грецію, про, ну, фактично південь Європи з цивілізованими державами, які просто і на словах, і на ділі, будучи там, скажімо, стимульовані в певний спосіб і через пропаганду, і через фінансові ресурси, вони були такими певними ідеологічними сателітами. Тому це дуже складний процес, де Україна, на жаль, так само ще не навчилася ефективно пропагувати, працювати в інформаційній сфері. Хоч зараз оця війна, вона дозволила, вона винесла на інформаційній хвилі оцю проблематику, але нагадаю, що Росія має потужні інформаційні ресурси, через які вона доносить інформацію в своєму світлі. І це ще є один із чинників, чому в багатьох державах є, ну, певна викривлена позиція бачення ситуації, не така, як вона буде представлена, скажімо, з нашої позиції, з позиції демократичних держав. І нагадаю вам випадок з збиттям того ж самого Боїнгу MH17 17 липня 2014 року, коли Росія відразу, як тільки трапилося ось це збиття, вона викинула в інформаційний простір до 20 різних версій. Так. Серед них істинна версія, вона
вона присутня, розумієте, але спробують десь в Австралії там чи на Сейшельських островах дізнатися, що ж там відбулось, коли воно по-різному представлено, причому в великих інформаційних джерелах, причому публікується не тільки на російських пабліках. Так це працює, і це питання інформації в світі. Перед вами я говорив з паном Антоном Кориневичем, на який наш посол в процесі створення міжнародного трибуналу, да. І ми з ним говорили переважно про прокурорів. А як, де в цьому місці, де в цій дискусії місце для правозахисників? Ну, наприклад, хто буде захищати Путіна в майбутньому трибуналі? Коли буде будуватися уже безпосередньо цей трибунал як така реальність, то відповідно він буде враховувати всі стандарти сучасного судочинства, і це обвинувачення, це і захист. І відповідно прописується в статуті такого трибуналу можливості і всі необхідні, я б сказав так, модальності, які мають бути присутні в цьому процесі, з тим, щоб він був, по-перше, легітимним, по-друге, щоб він відповідав оцім стандартам реального процесу з усіма елементами збору доказів, з тим, що має право на захист обвинувачений, і відповідно це будуть професійні адвокати, які будуть працювати, які будуть залучені до цього процесу. Це все присутнє в оцих всіх трибуналах, які відбувалися, починаючи, ось ми говоримо, від трибуналу по колишній Югославії, по Руанді, в роботі МКС. І та модель, яка пропонується, вона буде враховувати не правозахисників, які будуть долучені до цього процесу, тому що має працювати особа з відповідним процесуальним статусом. А з цим статусом має працювати професійний адвокат, який буде захищати і знаходити якісь, скажімо так, моменти для того, щоб опонувати обвинуваченню і просити за тих, хто буде обвинуваченим. Ну, нагадаю, що навіть в цих національних наших судових справах, яких на сьогоднішній день вже розглянуто, 9 вироків було ось на початок цього тижня, по 438 статті. Пам'ятаємо, справа Шишимаріна, працює адвокат, який під час судового засідання і каже суддям, що прошу звільнити від відповідальності мого підзахисного, тому що він, як я вважаю, не зовсім винуватий або зовсім не винуватий. Було і таке. Тобто тут такі, да. А це яка, бути... що це за така юридична норма, не зовсім винуватий або зовсім не винуватий? Це як? Ну, це я так жартував, так. Але, власне, клопотання адвоката про взагалі звільнення від відповідальності, ну, виглядало трошки, ну, перебільшеним, тому що можна було просити про те, що там він, власне, було доведено, що він вбив людину, то навіть якби він вбив людину, ну, скажімо, не вчинивши воєнний злочин, а якось з іншою кваліфікацією, то все одно це відповідальність, яка тягне за собою притягнення до відповідальності і покарання з позбавленням волі. Тобто тут могло бути 7 років, 10 років, 15 років. Тобто тут варто було просити про зменшення. Ну, це якби ми зараз говоримо про якийсь конкретний випадок, який теж є, як на мене, таким трошки знаковим, тому що адвокат повинен враховувати всю ситуацію і якби працювати, пропонуючи якісь пропорційні, відповідно, заходи і кроки. Тобто тут має бути не
така абсолютизація вже в роботі. Але це зараз, я думаю, що це один із прикладів того, що справді працюють адвокати в таких справах, і вони будуть продовжувати працювати. І знов-таки ми говоримо про спеціальний суд, який буде мати окрему модель, і для участі в роботі цього суду і формування штату цього суду будуть залучатися відповідно до тих виписаних уже статутних вимог, тому що має бути статут цього суду і моделі, яка буде ухвалена, чи це буде модель з міжнародними суддями, чи це буде судонаціональна модель з якимсь іноземним елементом. Хто будуть ті адвокати, чи це будуть національні, чи це будуть міжнародні адвокати. Тобто тут має все бути підготовлено, проговорено ще на цьому етапі вироблення моделі. Ще питання про роль громадськості в юриспруденції, в праві і в таких великих правничих питаннях. Ось недавно Фонд Відродження презентував модельний обвинувальний акт щодо злочину агресії, вчиненого проти України. Я дивився цю презентацію, я не правник, тому я мало що розумію. Там була презентація за участю авторів, які приїхали з-за кордону. Це звинувачення щодо ключових осіб Путіна, від Путіна до Лаврова і до генерала Герасимова. У мене питання таке: чому це робить Фонд Відродження, чому це робить громадянське суспільство, а не умовний, кажучи, там Офіс Генпрокурора, чи Антон Коріневич, чи Карім Хан, не знаю, хто там це має робити від держави? Наразі це така, будемо говорити, модель, яка пропонується саме тим, про кого ви тільки що сказали. Власне, підготували це OSGI, це Open Society Justice Initiative, спеціалісти, які передовсім, можу сказати, дуже високого рівня, тому що вони працювали якраз і в Міжнародному кримінальному суді, вони мають дотичність, Ерік Квітте, зокрема, до цієї проблематики. І це пропозиція моделі, власне, як є пропозиції моделі створення того ж самого трибуналу з питань агресії, так і це пропозиція обвинувального документу, як він може бути сформульований, на яких засадах і за якими принципами. Тобто зараз ми бачимо певну стимуляцію, підштовхування національних правоохоронних органів, судової системи до того, щоб оцей матеріал був опрацьований, взятий в роботу як така модель, з якою може працювати і національна судова система, і відповідно, я думаю, що МКС, Міжнародний кримінальний суд, вчити особливо не треба. Вони знають, як вибудовується і формується отакий матеріал. Що важливо, скажімо, і національна судова система, і МКС, вони працюють за своїми стандартами, і це вимагає дотримання всіх процесуальних вимог і тягне досить значні ресурси, в тому числі часові. Наразі ми маємо ось таку модель, яка зроблена фахівцями, зроблена грамотно і фахово, але вони не зв'язані саме оцими зобов'язаннями, скажімо, всіх процесуальних. Тобто вони не є стороною процесу? Абсолютно. Нас дивляться наші співгромадяни в Криму, на інших окупованих Росією територіях. Скажіть, як правозахисник, чи здатна українське суспільство, чи здатна українська держава забезпечити захист прав наших громадян, і, зокрема, захист прав наших громадян, які перебувають нині на окупованих територіях, захист їхніх прав в процесі реінтеграції?
Ну, в межах на там, де відбувається, ми говоримо юрисдикція де-факто, так, Україна може це зробити. Там, де нема де-факто юрисдикції, тобто повторюю, що де-юре українська юрисдикція поширюється на всі території, і Крим, в тому числі окупований, і Донбас, і Маріуполь, і Запорізька, і Херсонська області, де вони зараз не підконтрольні, мають території. Але як може працювати правоохоронна система або судова система там, де немає доступу і де немає відповідно можливості вчиняти цей захист, виключно, скажімо, відкриваючи кримінальні справи, вносячи в реєстр і здійснюючи певні провадження, ну так як це робиться, наприклад, прокуратурою АРК, як це робиться департаментом війни, який працює в офісі генерального прокурора. І це напрацювання матеріалів, які мають слугувати для всіх судових процесів як на національному рівні, так і в міжнародних інстанціях. Нагадаю, що Росія вийшла з системи Європейської конвенції від 16 вересня цього року, і відповідно вона навіть не буде відповідати за те, що трапилося там 17 вересня, 20 вересня, навіть якщо це будуть кричущі порушення конвенційних прав, там пов'язаних із катуваннями, вбивствами чи позбавлення власності, таке інше. Тобто Росія до того не сильно переймалася тим, як вона дотримується цих прав, тому що ми розуміємо, що ця держава на сьогоднішній день вона стала сірою зоною права, якщо не чорною зоною права, де цього права фактично немає. Тобто те, що формується і формулюється Росією як законодавство, це ну не що інше, як декрети автократичної влади. Угу. Тобто це неправові документи і не створення цих правових положень. Відповідно, ми сподіваємося на те, що Росія еволюціонуватиме і відбуватимуться зміни. Звичайно, це не тільки з Росією таке траплялось. І якщо ми, наприклад, можемо застосувати критерії тієї ж самої Ради Європи і вихід держав з Ради Європи, то та ж сама Туреччина виходила, потім повернулася, та ж сама Греція виходила і потім повернулася. Ну і Росія зараз вийшла і її вигнали, і сподіваємось, що це може трапитись не через рік, це може трапитись не через два роки, але вона туди колись повернеться і буде знов-таки розглядатися і всі ті справи, які... Нагадаю, що Росія була номер фактично один за кількістю справ в Європейському суді з прав людини. Ну, Україна була номер два. Україна була номер три. А, номер три, перепрошую. Після Туреччини, так. Пане Олександре, дякую дуже вам за цю розмову. Дякую, що ви зголосилися. Дякую за вашу роботу і ще раз вітаю з Нобелівською премією для українських правозахисників. Програма «Реінтеграція». Ми повернемося вже завтра до вас.